кожним роком проблема нестачі місць у дитсадках набуває все більших масштабів, та й народжуваність зростає. В селищі Тересва з пів тисячі дітей дошкільною освітою забезпечені тільки близько 100, які тісняться в одному дитсадку. Зараз є у Тересві діючий дитячий садочок ДНЗ номер 3. Він вміщає в себе 100 дітей, розташовані в ньому 4 групи розміщені. За браком місць мешканці Тересви возять дітей до сусідніх сіл – це Бедевля, Криве, Грушево, Тячів. Тож у Тересві вирішили реконструювати колись діючий ДНЗ «Веселка», що пустував протягом тривалого часу. Стиг дитячий гамір у цьому величезному дитячому закладі ще 20 років тому, з тих пір будівля занепадала. Питання про ремонт та відновлення роботи ДНЗ піднімали неодноразово на різних рівнях і не дарма. Писати кругом, у адміністрації їздив, у Київ їздив. Ну, кругом, де треба було, щоб не дати пропасти у цьому такому красивому зданню. 3 роки тому в ДНЗ стартували масштабні роботи. Розпочали з перекриття даху і покрівлю замінили на всіх корпусах. Згодом облагородили котельню та підвели необхідні комунікації. Відтак перейшли до внутрішнього ремонту. Замінили систему опалення, зробили внутрішню реконструкцію стін, в деяких місцях відновили штукатурку, зробили санвузли. Була заміна унітазів, умивальничків, душових кабін. Загалом розрахований весь заклад на 360 місць, але спершу планують запустити хоча б 4 групи із 16 можливих. Зараз 2 корпуси фактично готові. Останні штрихи за художниками, які вже майже завершили роботу. Профінансовані часткової роботи по облагородженню подвір'я. Залишилось тільки поставити всередині меблі, сантехніку та інші необхідні речі. 18 листопада, за словами завідуючої ДНЗ, планують все запустити. Якщо запустимо 4 групи, це буде, що 100 діточок вже відвідають дитячий садочок. Цієї осені. Є заяви батьків, є зараз понад 200 заяв батьків, які бажають, щоб їхні діточки вже сьогодні пішли в дитячий садочок. Та, як завжди, залишається одна проблема – нестача коштів. Котельні немає головного – котлів, тож без опалення садок ніяк не зможе функціонувати. Чекаємо, що запустять систему опалення уже у наступному місяці. Обіцяли до 1 листопада, але затягується час, за браком коштів, не вистачає коштів на котли, закупівлю котлів. Якщо не запуститься система опалення, то ми боїмося, що потріскають стіни, так як вони ще не досить просохли. На подвір'ї ви бачите самі, що сирість, і якщо вдарять морози, то буде біда для садочка. Селищна рада, яка спільно з районом фінансує всі роботи, зараз оббиває пороги обласних чиновників, аби знайти гроші на котли. І якщо заклад буде пустувати ще цієї зими, великий об'єм робіт може зійти на нівець. Батьки дітей дошкільного віку покладають великі надії на цей дошкільний заклад, адже він вкрай необхідний як для селища, так і для всього Тячівського району.